Миколаїв закривають на 2,5 доби. Під час тривалої комендантської години можна вигуляти собаку, покинути або в'їхати в місто – ні. Миколаїв під обстрілами. Вночі ворог знову поцілив у житловий квартал. Зруйновані приватні будинки. Російські війська вкотре обстріляли місто Миколаїв. Вибухи пролунали на околиці міста. За попередньою інформацією, знаємо, що обстріляли корабельний район. Ганнеш Замазєєва, голова Миколаївської облради, повідомила, що внаслідок таких обстрілів поранення отримали 22 людини. За попередньою інформацією, є і серед поранених дитина, це підліток 14 років. Поранення отримав внаслідок обстрілів і в момент вибуху перебував на вході до церкви. Також, за попередньою інформацією від військової комендатури міста, знаємо, що використовували касети, сетні боєприпаси, а також стріляли з далекобійної системної установки «Піон». Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім підписав розпорядження про впровадження подовженої комендантської години. Так вона діятиме з 23.00 5 серпня по 5.00 8 серпня. Це означає, що переміщати, як комендантський час, всі обмеження з цим зв'язані. Прошу запланировать объезд города через, у нас есть через Вознесенск, то есть все посты предупреждены, мы отрабатываем. Значит, кроме там экстренных каких-то ситуаций, мы, полиция вся предупреждена, если что-то очень-очень экстренное, мы будем сопровождать. Во всех остальных случаях нет. Значит, у нас там 3 международных автобуса, они выйдут, билеты не пропадут, полиция сопроводит, выехать. Также, ну, то есть честным людям переживать нечего, берите только с собой документы на всякий случай. Там выгулять собаку можно недалеко около дома, дети во дворе тоже можно, просто старайтесь находиться дома. Також Віталій Кім у своєму зверненні розповів, що протягом 2 останніх днів Миколаїв не обстрілюють снарядами С-300. Українські військові знищили дивізіон, який запускав ракети на місто. Сказав про те, що зараз немає передумов для наступу на Миколаїв та його оточення. В Миколаєві тривало комендантську годину, оголосили у 12-й. Люди почали готуватися до проведення вихідних. На мосту утворилася пробка з тих, хто бажає провести ці дні за межами міста. Звичайно, порожні у прифронтовому Миколаєві дороги 5 серпня заповнив транспорт. Рух регулюють поліцейські. Збільшилась кількість покупців в магазинах. Люди закупають їжу та воду, аби провести вихідні вдома. Олександр розповідає, що до оголошення дводобової комендантської години поставився спокійно. З міста їхати не планує. З дружиною заїхав у супермаркет, придбали продукти. Ти трохи м'ясного, трохи солодкого. Жінка вагітна на 7-му місяці. Трохи фруктів, всього такого. Крупи вже є. Денис навпаки збирається їхати з міста. Вихідні планує провести із своєю релігійною громадою. В магазині придбав ящик морозива. А я виїжджаю за город. А чому вирішили поїхати? А у нас там, ну, і служення буде проходити в церквях. Наталія підтримує закриття міста, сподівається, що такі заходи допоможуть досягти миру. До магазину прийшла, аби запастись їжею на кілька днів. Ну, треба закриватися ж магазин, треба щось їсти. А що купували, які продукти? Саме таке необхідне. Печиво і молоко. Собака в нас зима є, взяла йому сосисок, там крупи. За хліб казала, що ще взяли. Конфети. Ну таке все необхідне, що сметану взяли і сиру поїсти. Все буде добре у нас. Друзі, у Миколаєві запроваджується цілодобова комендантська година. Вона триватиме від сьогодні від 11 вечора до понеділка 5 ранку. Таке рішення прийняла військова адміністрація, і воно вже офіційно опубліковане. Тому прошу всіх зробити запаси продуктів та води на ці дні, залишатись вдома та не виходити без нагальної потреби на вулицю. Якщо все ж таки вам кудись потрібно, наприклад, навідати хворого родича, обов'язково беріть із собою паспорт, документи, що підсвідчують особу, а також інформацію про цього родича. Кілька важливих коментів. Наше місто буде зачинено на в'їзд і виїзд. Але якщо у вас заздалегідь були куплені квитки до сьогоднішнього дня, на потяг, наприклад, з Одеси чи де-інде, ви зможете виїхати. Вам просто потрібно мати з собою квиток і документ, щоб показати їх, ці документи, на блокпосту. Усі наші підприємства критичної інфраструктури та лікарні будуть працювати в штатному режимі. Керівники цих закладів організують підвіз працівників і у разі потреби раджу їм змінити графіки роботи, щоб, наприклад, якщо хтось живе поруч, міг вийти на роботу замість того, кому потрібно їхати через усе місто. Зберігайте, будь ласка, усі спокій. Всі важливі новини буду повідомляти вам на своїх сторінках у соцмережах. Не переживайте, все буде Україна. Ранковий обстріл
корабельного району. Зараз ми знову перебуваємо під обстріл. Скоріш за все використовуються урагани або смерчі. Влучило в один з приватних будинків. Наразі бачимо, які пошкодження. Вночі російські війська знову обстрілювали корабельний район Миколаєва. Влучили у приватний будинок, постраждали також прилеглі до нього будинки, в тому числі і багатоповерхівка. За інформацією комендатури оборони міста, це були касетні снаряди з реактивних систем залпового вогню. Та вже зранку обстрілювали з далекобійної артилерії «Піон». Жителі цієї багатоповерхівки прокинулись вночі від вибухів з того боку, де впав ворожий снаряд, повністю повибивало вікна, пошкоджені стелі та стіни. Люди розповідають, що більшість сусідів виїхала, залишились здебільшого пенсіонери, переживають, як зимуватимуть без вікон та в пошкоджених квартирах. Десь около часу ночі пройшов сильний взрив. Ну, люди всі повибігали. Начала гореть трава, образовалась воронка, упала ракета, я не кассетная. Я так немножко волнуюсь, упала ракета и повылетали у людей с этой стороны, где мы стоим, полностью стекла, рамы с балконов, можете снять даже, показать, как это произошло. Люди все очень испугались много. Вот сейчас в это получается лето, осень пройдет быстро-быстро-быстро, наступит, настанет зима. Люди будут фактически чуть ли не на улице, без стекол, без и в очень большом таком страхе. Сильно испугались люди. Но хорошо, слава Богу, жертв не было. Все люди живые. Ввечері була вистріл, потім була тривога. І потім, як почали стріляти, почали содрогатися вікна. І потім гахнула ракета і повибивала, вікна. Це було у час ночі. Так. Взрив, стекла, все полетіло, тікали хто куди. Ну, потім притихло, потім опять почались взриви. Коли вже посвітало, тоді вже почали дивитися, де що повреждено. Повреждено, звісно, сильно. У нас в квартирі і раму вирвало, і на кухні вікно вирвало, в місті там коробка лопнула. І навіть всередині в квартирі ті отдушини повиривало, і в ванне стекло вибило. Ну, з цієї сторони, звісно, сильно. В ніч проти 5 серпня росіяни знову пострілювали Миколаїв. Є зруйновані та пошкоджені приватні будинки. Про це повідомила голова обласної ради Ганна Замазієва. Під обстріли потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Зафіксовані вони і у Куцурубській, Мішково-Погорілівській, Шевченківській, Первомайській, Галицинівській, Широківській та Березноговацькій громадах. Зруйновані житлові будинки, є загоряння на полях, є поранені. Станом на ранок 5 серпня в миколаївських лікарнях перебуває 290 містян. Ще 47 людей отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби підрозділами головного управління ДСНС України в Миколаївській області ліквідовано 10 пожеж, 6 з яких виникли через ворожі обстріли. Через влучання снарядів та уламків від них у селі Глицинове Миколаївського району горіла суха трава, кущі та дерева на площі 50 квадратних метрів. Хвойний настил у Балабанівському лісовому урочищі на площі 70 квадратних метрів. У селі Первомайське Миколаївського району горіли 9 гаражів на площі 180 квадратних метрів. На території Шевченківської громади Миколаївського району за межами села зайнялась суха трава та чагарники на площі 1 гектар. Займання гасило чергове відділення цієї частини. В інших причин виникло 4 пожежі. 4 серпня піротехніки виїжджали за 11 адресами, вилучили 4 боєприпаси, загалом з початку російської агресії 3049 вибухонебезпечних предметів. Втрати російських військ станом на 28 липня. Особовий склад – близько 40 230 осіб. Танки – 1742 одиниці. Бойові броньовані машини – 3979 одиниць. 894 артилерійські системи, 258 реактивних систем залпового вогню, 117 засобів протиповітряної оборони, 222 літаки, 729 безпілотних літальних апаратів, 190 гелікоптерів.
автомобільна техніка та автоцистерни – 2854 одиниці, спеціальна техніка – 75 одиниць, 15 кораблів та катерів, збито 174 крилаті ракети. Слава ЗСУ! У Володимирському кафедральному соборі в Києві попрощались із героєм України, гендиректором агрокомпанії «Нібулон» Олексієм Водатурським та його дружиною. Вони загинули 31 липня унаслідок обстрілів Миколаєва. Олексій Водатурський багато років очолював агропідприємство, розвивав річкове судноплавство в Україні. Свою справу заснував у 1991 році. Назва «Нібулон» розшифровується як «Миколаїв, Будапешт, Лондон». Фірма працює в напрямку рослинництва, тваринництва, в галузі суднобудування, річкових перевезень. А також це один з найбільших в країні експортів зерна. Звання Героя України Олексій Водатурський отримав у 2007 році за внесок у розвиток сільського господарства своєї країни. Він залишився в рідному місті з початку повномасштабного вторгнення Росії. Був меценатом та благодійником. Ніна Булах, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Навчальний рік у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського для усіх студентів, крім першокурсників, розпочнеться 1 вересня в режимі онлайн. Про це кореспондентам Суспільного розповів ректор вишу Валерій Будак. Наразі, крім звичної підготовки навчального процесу, колектив університету ліквідує наслідки обстрілів російськими військовими будівель двох корпусів та гуртожитку. Як говорить Валерій Будак, матеріально-технічна база університету постраждала на понад 50%. Йдеться про навчальні приміщення та обладнання. Найбільшого руйнування зазнав корпус фізико-математичного факультету. Половину його будівлі доведеться демонтувати. Там влучила ракета фундамент. І в даному випадку ми будемо робити вже розборку однієї половини цієї будівлі. Я хочу сказати, що для мене це як особисте щось, як рідне. Бо саме цей факультет, цей навчальний заклад дав мені путівку в життя. Непридатна до експлуатації і частина головного корпусу – 20-25%, сказав ректор. Ось на третьому поверсі кафедра. Кафедра української мови і літератури, де ми працювали і де, власне, велася підготовка майбутніх вчителів української мови і літератури. Поряд із нею кабінет методики навчання української мови і літератури, який на сьогодні був повністю обладнаний технічно. Однак колектив готовий працювати, у нас налагоджена дистанційна робота, змішане навчання, скажімо так. Ми можемо працювати сьогодні на платформі Zoom, Google Class. Вся самостійна робота вибудована на платформі Moodle. За цей рік підготовлено, видано, розміщено в репозитарії університету і велика кількість навчально-методичних посібників, до яких студенти мають вільний доступ. Щодо гуртожитку поруч із головним корпусом буде проведено дослідження, чи можна його в подальшому використовувати. 15 липня, коли вдарили по навчальним корпусам, дві ракети впали поруч із гуртожитком. 2 серпня влучили безпосередньо в нього. Це також сталося вночі. Також неочікувано для всіх. Всі їхали на роботу в університет із думками з тим, що це не так, це не з нами і чому саме наш гуртожиток, наш університет. Станом на початок повномасштабного російського вторгнення в університеті навчалися 1600 студентів. Зараз ми вже провели відповідний перерахували, будемо краще сказати, студентів. Вони дали нам відповідну відповідь, що більшість студентів, максимальна більшість студентів будуть вчитися в цьому навчальному закладі. Я можу сказати, це сама велика подяка студентів цьому навчальному закладу. Бо вони мали можливість, зараз вони знаходились десь завгодно в різних країнах Європи, вони могли перейти до інших навчальних закладів, але вони хочуть завершувати цей навчальний заклад. Враховуючи те, що Миколаїв перебуває у зоні активних бойових дій, абітурієнтів зможуть зараховувати до університету на підставі співбесіди з основних предметів. Валерій Будак говорить, що це дозволить набрати максимальну кількість студентів на перший курс. Для них заняття почнуться наприкінці вересня. Федір Бондар, Єлизавета Кротик, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.